Новий рік розпочався з плюсової температури. Синоптики оприлюднили прогноз погоди. До більшої частини Європи йтиме тепле повітря з Сахари та Атлантичного океану, яке тимчасово витіснить суворі кліматичні умови з континенту. Тож, за передбаченнями фахівців, перша половина січня по всій країні буде радше нагадувати квітень. Аномально тепло буде і у Вінницькій області. Про це розповіли у гідрометцентрі. 2-3 січня – мінлива хмарність без опадів, температура вночі 1-6 градусів тепла, день від 6 до 11 градусів тепла.